Доброго дня. Цей відосик будемо називати «Отримання, не отримання землі учасниками бойових дій, хлопцями ЗСУ Нацгвардії, безпосередньо війну. От, на зараз. Логічно, нелогічно. І мій коротенький аналіз по нашій роботі. От. Аналізую, допустимо, для аналізу перше, як у влади з цими ділами. Попрошу пана Дмитра долучити там з Міністерства аграрної політики, є аналіз, як безпосередньо зараз за рік, за предыдущий, пройшов аналіз, скільки було зділок, скільки було видач, скільки було, то есть фактажів. То есть там да багатенько, там тисячі гектар, щоб так не було тавтології. От, тобто влада нормально наділяє, виділяє, скажімо так. І нормальна статистика по самим сделкам. Є, перше. Начинаємо зверху вниз, кажеться. От. Потім, наша організація по цій роботі за рік війни. Що надала чи не надала. Допустимо, кожен клієнт у нас стоїть по базі, по списку, з ким ми працювали в тому чи іному селі. Там, допустимо, Хотов, чи Чабани, чи Гливаха. Тобто, з людиною ми підписали договір. І так, для розуміння, з рожовкою, з тавтологією, що та людина, яка мріє, військовий зараз, чи його родина, про ділянку, і думає, що влада воровита, і все, то вона так буде і думати, і вона жодним чином вона не стане, якщо так буде думати, на ту чи іну ділянку в чергу, не звернеться до фірми, і жодна сільська рада в Україні не буде знати, що дана родина потребує землі. Задумайтесь, да? От, ідемо покроково далі. Тобто, наші всі занесені в ОТГ, от, но деякі ОТГ, 50%, понятно, що написали, що покамість подождіть. Десь людям вже безпосередньо і багатьом 50% і видача є, от, но багатьом сказали ще і подождіть. Так що, це такий от фактаж по клієнтурі, і на зараз мета цього відео, щоб я трошки, може, доніс, хто ще і не у влади, перше, що я сказав, і хто ще не наш клієнт. Тобто третя ніша людей. От. Які, допустимо, послухають, їм буде цікаво, військовослужбовців цих родин. От. Допустимо, та родина, яка, допустимо, має вже військового 200-го. Це першочергово повинно бути, я думаю, це кожен з вас осознано осознає, що та родина повинна мати першочергово ці ділянки перед владою і перед нашими навіть клієнтами. Це, я думаю, ви 100% погодитесь. Другим колом, хто повинен мати з військових зараз ділянки? Ті, хто з пораненнями, ті, хто 300-ті, ті, хто вже відправили кого додому, от, і ті, хто служать, те ж саме, ті люди, допустимо, живе людина в Хотові, чи в Чабанах, чи в Кругліку, то і він служить, то ця родина його повинна в першу чергу внестись туди на сесію. Ну це ж треба зробити, розумієте? От. І от таким чином. Далі йдемо. Хто у нас остається? Обичні військовослужбовці. Вони теж саме повинні подаватися. Чому? Тому що військовослужбовцям зараз везде, як на народному, зелене. Зелене на подачу, без очі, це все. І це тільки, як то кажуть, саме головне, щоб у вас був час. Час на це. От. Так що отака коротенька доповідь по отриманню землі. От. Я тут навіть нічого не буду нав'язувати. Кстати, це перший раз так от в цьому році. І буде така інтонація і мета в мене, що я зробив свій фактаж. От. А так, допустимо, хай кожен з вас, порадившись своєї родини, хто не отримав ще ці землі, от, до війни чи в війну, от, чи треба вашій родині ця земля, чи не треба. От. А я вам просто, давайте, буду як аналітик, як експерт-землевпорядчик, от, проаналізував позиції за предыдущий рік. О, і ще, кстати, всіх з старим Новим годом, з прошедшими різдвяними, з новорічними святами. Отака от коротенька доповідь от, на безкоштовній основі від команди «Зимагра».
пишіть, що так сказав, що не так. Дуже дякую.